дівчинка у комі. В одному з найпрестижніших дитячих спортивних таборів під Києвом отруїлися 12 дітей. Інцидент стався сьогодні вранці у приватному дитячому таборі «Славутич», що в Переяславі-Хмельницькому на Київщині. 11 дітей з симптомами отруєння перебувають у медичному ізоляторі. 8-річну дівчинку, вихованку школи художньої гімнастики Дерюгіних, готують до перевезення в лікарню «Охмадит». Її організм не витримав отруєння, дівчинка впала у кому. Нині відомо, що 29 червня до табору заїхали 28 дітей, які готуються до спортивних змагань. Обставини отруєння і що за продукти їли діти, з'ясовує комісія з чиновників, прокурорів та поліцейських.